Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається. За день до історичних виборів інтрига навколо голосування у США триває до останнього. Президент Трамп, how do you like my garbage truck? Спеціальний репортаж з Вашингтону про розклад сили, шанси кандидатів. Вже проголосували 64 мільйони виборців у ранньому голосуванні. Що тепер готує Трамп для України в разі своєї перемоги? У Трампа не збираються йти на мир тільки на умовах Росії. Та чому про свій план миру мовчить Камала Харріс? Чого чекати українцям від неї? Мир може бути супершвидко. Удар по російських скрепах. Чому атаки дронів на російські спиртзаводи роблять ворога слабшим? То це може бути досить суттєво і досить помітно. Секрети застосування російського спирту у війні. А також ще принесуть перші холоди і перші відключення електрики. Рецепти виживання у багатоповерхівці. Як можна убезпечитись від зимового блекауту? В разі блекауту йти пішки до 10-го або 16-го не доведеться. Та святе місце пустим не буває. Хто захопив вовчицю Олега Вінника? Пишуть образливі якісь фрази на мене. Чому вони так схожі один на одного та чи можна розрізнити голоси? Олешка Вінник, ти не конкурент. Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Вітаю вас, непереможні українці. Ви дивитеся «Факти тижня» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. І починаємо з найгарячіших новин. Стажд-фашт з норвезької «Найбільший перший». На військовому полігоні у Польщі інструктори країн-членів НАТО навчили українських танкістів вправлятися з потужним звірем – бойовим танком «Леопард-2А4». У норвезькій армії ми говоримо «Стажд-фашт» – «Найбільший перший». Це тому, що танк «Леопард» найшвидший на полі бою і завжди прибуває першим. Українські військові перманентно опановують нову техніку, яку отримують від західних партнерів. Леопардом наші бійці знищують ворожу бронетехніку, підтримують піхоту та проривають укріплені позиції. Перед подачею танки дооснащуються, аби бути максимально адаптованими до бойових умов в Україні. Унікальні розвідувальні дрони на озброєнні ЗСУ. Сили оборони використовують американський дрон «Вибат», який має унікальну стійкість до російських засобів радіоелектронної боротьби. Їх було доставлено в Україну для випробувань в умовах реальних бойових дій. Пташки демонструють шалений успіх, адже можуть пролетіти менше ніж за 1000 метрів від засобів перешкод, а вони їх просто не помітять. Яскраве фаєр-шоу у тимчасово окупованому Луганську. Місцеві жителі у соцмережах показали відео, на якому густий дим після прильоту, звуки детонації боєприпасів і, на додачу, потужний вибух. За словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора, в районі прильоту раніше була законсервована військова частина. Тому, ймовірно, в місці вибуху зберігали боєприпаси, аби постачати їх на лінію розмежування. Дуже складна ситуація на фронті. Збройні сили України зараз стримують один із найпотужніших наступів ворога з початку повномасштабного вторгнення. Це визнав наш головком Олександр Сирський на тлі новин зі Сходу, де ворогу цього тижня вдалося окупувати Селідове, а темпи просування росіян у жовтні змусили західну пресу писати ледве не про обвал українського фронту. Утім, це не так. Як сиплеться фронт, ми всі бачили восени 22-го року, коли ЗСУ прорвали російську оборону і за день просунулися на десятки кілометрів. Так, українські воїни зараз відступають, але організовано, на нові позиції. Так, території втрачаються, але тоді, коли утримувати їх вже немає можливості або є загроза оточення. Утім, це не обвал. Судячи з активності росіян, їхня наступна ціль – Курахове та Покровськ.
Очевидно, що ворог застосовуватиме тактику, яка спрацювала у Вугледарі та Селідовому. Не штурмуватиме в лоб, а обходитиме міста фортеці з флангів, щоб взяти у кліще, змусивши українців відступити, щоб не потрапити в оточення. Але чи вдасться це росіянам? Битва за Селідове дозволила виграти час, щоб посилити на цих напрямках нашу оборону, сподіваються експерти. До того ж, у листопаді почнуться дощі, негода має, якщо не зупинити, то сповільнити російський наступ. Ну і вже у вівторок у США відбудуться президентські вибори, після яких Вашингтон може зняти заборону на удари західною зброєю по території Росії. Адже саме там зосереджені основні резерви, боєприпаси та техніка ворога. Поки що Україна це робить власними розробками. Якщо до ударів по нафтопереробним заводам або нафтобазам ми звикли, то атака на російські спиртзаводи, цього тижня вони знову яскраво палали, це щось новеньке. Яка мета у цих ударів? Розбирався Сергій Вендін. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Удари по російським скрепам. Навіщо наші оборонці позбавляють ворога спирту? Якщо додати у цей спирт води? Атаки задля противирезіння загарбників? Чи мета зовсім інша? Сірень – засіб радіоелектронної боротьби, яким оснащений літак Ту-22М3. Спиртово-військові цілі. Скільки їх потенційно? Це може бути досить суттєво і досить помітно. Та як це вплине на фронт? Факти тижня проаналізували цю запальну залежність. І що от летить час? Летит. Сейчас летит. Яскраве полум'я і густий дим. Ось так гаряче на початку тижня було у Воронезькій області. Это пошло тушить. І це палає не чергова нафтобаза. Судячи з цієї мапи, дрони завітали у село Красне, де розташований один із найпотужніших у Росії спиртзавод. Прям вітер з мого вікна, прикол вообще. Та ще один за сотню кілометрів від нього. І це вже не вперше. Минулого тижня дрони навідувалися на один із цих спиртзаводів, а заразом на такі ж підприємства у Тульській та Тамбовській областях. Ні, от це в натурі, уйдіть з балкона. Але навіщо? Невже українські оборонці хочуть, щоб росіяни менше пили? Жартують у соцмережах користувачі. На цю тему в інтернеті одразу ж з'являється купа мемів. І діпфейків, якось цей. Ви можете бомбити наші нафтобази, але якщо ще хоч один спиртзавод пострадає, вам п***а. Воно й не дивно. Оковита для росіян – це ж не просто напій, це сама квінтесенція російської душі. А тебе треба закусити. Без чарки і скрєпи на ті. 8 літрів чистого спирту на людину. Саме стільки алкоголю минулого року продали росіянам. Абсолютний рекорд за останні 9 років. Алкоголь на Росії складова будь-якого застілля. Без нього навіть у сухий закон не обходилось. Особливо зловживала цим партійна верхівка. Та й зараз на РФ є чимало політиків, які люблять, як то кажуть, наступити на стакан. Для того, щоб дезінфіцируватися. Любов до чарки помічали не лише у голови Ради Федерації, а й у офіційної представниці російського МЗС. Годі й казати про заступника голови Радбез ОРФ, який без цього жодного посту не напише. Тому й зрозуміло, чому такі удари вкрай бентежить росіян. Але яка ж основна мета? Це кадри з Тульської області, зроблені 5 років тому. Єфремовський спиртзавод тоді був одним із найбільших виробників спирту у Росії. В сутки випускаємо 9200 дал декалітру спирту. Для розуміння, це більше цистерни на добу або ж майже півмільйона пляшок. Достатньо, аби забезпечити оковитою кожного жителя Тули. І саме Єфремовський став одним із тих спиртзаводів, який нещодавно потрапив під приціл дронів. Це вже втрою розривку зрівняв. Але навіщо це потрібно? Етанол – це легкозаймиста прозора рідина із характерним запахом і смаком, а ще один із основних спиртів, який виробляють на цьому заводі. Етанол використовують у медицині, лакофарбовій промисловості і не тільки. Якщо додати у цей спирт води, він перетворюється на так звану путінку.
Але навряд чи сили оборони України рятуватимуть росіян від алкогольної залежності. У цих ударів є інша мета, більш стратегічна. Виявляється, звичайний лікер горілчане виробництво можна легко адаптувати до військових потреб. Іноді тільки номінально називаються спиртовими, так? Тобто там може бути супутні виробництва, часто ці супутні виробництва замасковані під спирт. Цілком можна робити суміші навіть на цивільному обладнанні. Багато з тих сумішей, які можуть використовуватися в військових цілях. Один із варіантів – вмісто з цієї колби можуть перетворювати на компонент вибухівки. Хоча насправді спектр використання цієї сировини може бути значно ширший. А ті ж самі спирти похідні вільних сполуки в вибухівці, вони використовуються в детонаторах, горючих газах. Але найцікавіше інше. Спирт також є у складі ракетного і авіаційного палива. І літак споживає його чимало. Спирт потрібен для розрідження авіаційного газу. Він є у системах кондиціонування та іншого обладнання на борту. Те, що, наприклад, сірінь, засіб радіоелектронної боротьби, яким оснащений літак Ту-22М3, передбачає перед собою експлуатацію спиртової суміші для охолодження деякого обладнання. Тобто близько 40 літрів спирту використовується для того, щоб охолоджувалося саме обладнання, апаратура. Вільмовна система літаків має певну суміш спиртову. Тобто він додається в велику кількість засобів. Але чи означає це, що авіація і ракети ворога менше літатимуть? Удари по ось таких специфічних підприємствах, як спирти, для того, щоб порушувати саму логіку і логістику військового виробництва в Російській Федерації. Коли не вистачає комплектуючих, відповідно, не вистачає там рідин, не вистачає авіаційного палива, тоді починаються труднощі. І, звісно, ця ситуація може вплинути на фронтові розклади. Менше зльотів літаків, менше кабів і ракет, а значить, менше обстрілів і більше можливостей у ЗСУ для маневрів. Якщо це точкові удари про підприємствах, які мали спеціалізовані технології, так, то це може бути досить суттєво і досить помітно. За даними з відкритих джерел, ми нарахували у Росії щонайменше 4 десятки спиртзаводів. Які з них нині працюють для потреб ворожого ВПК, швидше за все, нашим розвідникам відомо достеменно. А тому, ймовірно, основна робота тільки починається. Чи проживуть росіяни без спирту? Навряд. Ці чутливі удари змусять більше виганяти його старим дідівським методом – за допомогою самогонних апаратів. Але чи врятується російське воєнне виробництво від спиртового дефіциту? Теж навряд. Технічні спирти і всі інші етаноли, там їх в домашніх кустарних умовах точно не зможна вигнати десь в деревнях. Пальонка може бути хіба що для самозаспокоєння, адже нервувати насправді росіянам є чому. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Ситуація на фронті дуже складна, але хлопці б'ються як леви. І ми теж не маємо права опускати руки. Треба допомагати воїнам. І сьогодні «Факти тижня» оголошують збір на засоби радіоелектронної боротьби для наших розвідників, які діють на Курському напрямку. Потрібно 450 тисяч гривень. Давайте допоможемо розвідникам. Звісно, якщо у вас є така можливість, QR-код на вашому екрані, або якщо ви дивитеся нас у YouTube, номер картки можна скопіювати під цим відео. Дякуємо за кожну гривню. У Курській області, до речі, уже отаборилися кілька тисяч північних корейців. Цього тижня їх таємно перевезли туди з далекого сходу Росії цивільними вантажівками, пише видання Financial Times. Від місця їх розташування до українського кордону 50 кілометрів. Наші знають ці координати і могли б вгатити туди превентивно, заявив президент Володимир Зеленський. Тобто не чекати, поки орли Кім Чен Ина розправлять крила і першими вдарять по українцях. Але для цього потрібна далекобійна зброя і дозвіл партнерів. Однак, за словами Зеленського, наші союзники США, Британія та Німеччина досі не ухвалили це рішення про удари вглиб Росії. Цього тижня з'ясувалося, що окрім Атакамсів, Storm Shadow чи Таурісів, Україна попросила у США більш потужну зброю – легендарні «Томагавки». Ці ракети летять на 1,5-2,5 тисячі кілометрів в залежності від модифікації –
вистачить, щоб накрити усі ключові воєнні аеродроми та підприємства російської оборонки, такі як завод шахедів в Казані. Пункт про томагавки був у секретному додатку плану перемоги України, як частина пакету так званого неядерного стримування Росії, але потрапив у пресу. Високопоставлений американський чиновник не лише злив журналістам «Нью-Йорк Таймс» цю конфіденційну інформацію, а й фактично озвучив відмову, назвавши прохання України про томагавки нереальним. Ну, колись так само ці джерела говорили про F-16, а до цього про Абрамси, а ще раніше про Петріоти, мовляв, це нереально. З упевненістю можна говорити лише про одне. До 5 листопада Білий Дім не робитиме різких рухів, бо вже у вівторок, тобто післязавтра, там відбудуться вибори президента США. В очікуванні, хто стане новим господарем Білого Дому, завмер увесь світ. Занадто багато поставлено на карту. Чи збережуть Штати роль світового поліцейського? Що буде з НАТО? Чи наважиться Путін атакувати країни ЄС? Нас, звісно, цікавить, що буде з американською допомогою. Тим паче кандидати цього тижня згадували про Україну. Але про це трохи далі. А спочатку останні новини з перегонів від нашого колеги Андрія Бориса із Вашингтона. Із наближенням виборів боротьба за Білий Дім стає все запеклішою. У жодного з кандидатів за опитуваннями немає суттєвої переваги у ключових штатах, так званих штатах-гойдалках. Це Аризона, Невада, Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, Джорджія та Північна Кароліна. Тому останній тиждень суперники від республіканської та демократичної партій активно агітували саме там, намагаючись переконати виборців, які ще не визначились, та мобілізувати своїх прихильників прийти на виборчі дільниці. Взаємна критика Трампа і Гаррі стає брутальнішою, відзначають спостерігачі. Цього тижня найгучнішою темою для критики було сміття. Скандал розгорівся після того, як минулої неділі під час мітингу за Дональда Трампа у Нью-Йорку один з його учасників, комік Тоні Хінчкліф, сказав, що американська територія Пуерто-Ріко є плавучим островом сміття. Демократи одразу звинуватили республіканців у зневазі до мешканців Пуерто-Ріко, багато вихідців якого живуть і голосують у ключових штатах. Президент Джо Байден, коментуючи заяву коміка, заявив, цитую, «єдине сміття – це його прихильники». Згодом у Білому домі пояснили, що президент назвав сміттям риторику коміка. Та фразу миттєво підхопила кампанія республіканців. Дональд Трамп на мітингу у Вісконсині заявив, «вони називають вас сміттям, а я – серцем Америки». В умовах, коли рейтинги настільки близькі, кандидати використовують будь-який шанс проти свого опонента, пояснюють політологи. Ми говоримо про вибори, результати яких можуть бути вирішені всього лиш маргінальними цифрами. 10 тисяч голосів там, 20 тисяч голосів тут. Все можливо. Навіть невеликі зміни у Штатах можуть вплинути на загальну ситуацію. Тим часом у Пенсильванії, найбільшому із штатів гойдалок, окружна прокуратура Філадельфії подала позов проти мільярдера Ілона Маска, який на цих виборах підтримує республіканця Дональда Трампа. Його звинувачують у розробці, цитую, незаконної схеми лотереї для впливу на виборців. Маск щодня розігрує мільйон доларів серед зареєстрованих виборців у ключових штатах, якщо вони підпишуть петицію на підтримку свободи слова та права на носіння зброї. А от кампанія Дональда Трампа через суд домоглася подовження на кілька днів раннього голосування в окрузі Бакс у Пенсильванії. Чимало людей не змогли проголосувати достроково, як заявляла кампанія Трампа. Разом із тим, кандидат від республіканців цього тижня заявляв про факти фальшування бюлетенів у Пенсильванії. Політологи кажуть, таким чином Трамп готується до оскарження результатів виборів. Я думаю, що важливість цих позовів полягає в тому, що якщо колишній президент Трамп програє, то ці позови стануть своєрідною основою, на якій прихильники почнуть сумніватись в легітимності результатів. Вони можуть сказати, як часто робилось у 2020 році, знаєте, ми говорили штатам про ці проблеми, але вони нас ігнорували. We told the state about these problems and they ignored us. Дональд Трамп не визнавав результатів попередніх виборів 2020 року. Він вважав їх сфальшованими. Втім, усі судові позови він зрештою програв.
та 6 січня 2021 року прихильники республіканця, не згодні із результатами перегонів, штурмували Капітолій. Результатом стало кілька смертей, мільйони доларів збитків та сотні заарештованих і засуджених до тривалих термінів ув'язнення учасників штурму. Політичні експерти сподіваються, що вибори цього 24-го року не повторять попередній сценарій. I have confidence in the system. It's certainly proved in 2020 and on January 6th. Я впевнена в системі. Досвід 2020 і 6 січня довів, що демократія дуже стійка і що Сполучені Штати можуть із цим впоратися. Але я думаю, що юридична команда готова і розглядає різні ймовірні ситуації. У наших виборах ми інколи маємо перерахунки, оскарження в інших перегонах за крісло в Сенаті чи Палаті представників. Але фахівці за цим стежать і будуть реагувати. День виборів у Сполучених Штатах – вівторок, 5 листопада. Та значна частина виборців вже зробила свій вибір. Станом на п'ятницю цього тижня вже проголосували 64 мільйони виборців у ранньому голосуванні. Це більше третини виборців, які проголосували на минулих президентських виборах 2020 року. Андрій Борис, «Голос Америки», спеціально для «Фактів тижня» із Вашингтона. Дональд Трамп назвав хворими усіх, хто вважає його другом Росії та російським шпигуном. Бо, мовляв, саме він був тим, хто знищив російський газогін «Північний потік-2». Про це Трамп заявив наприкінці тижня в інтерв'ю Такеру Карлсону. Щоправда, тут же додав, що не вважає Росію цією країною, що хоче знищити США. Тобто і вашим, і нашим. Ось як тут зрозуміти, що кандидат у президенти США думає насправді? Ви не повірите, але цього тижня в американській пресі з'явився новий план Трампа про завершення війни в Україні. Що ж він передбачає? І який план у Камали Гарріс? Як зміниться підтримка США, якщо післязавтра Гарріс або Трамп стануть наступним президентом Америки? Сценарій від Артема Кулі. Швидке завершення війни. Мир може бути супершвидко, від там 2 до 6 місяців. Новий план Трампа – демілітаризовані зони та автономні регіони. Що це означає? Чим Дональд готується шантажувати Володимира? У Трампа не збираються йти на мир тільки на умовах Росії. Та які альтернативи від Камали Гарріс? Ми проаналізували, пане, обох кандидатів у президенти США. За кілька днів стане відомо, хто буде наступним президентом США і разом з тим, куди поверне вся Америка у питанні допомоги Україні. Днями у західних ЗМІ з'явились, так би мовити, фінальні програми дій, які можуть ухвалити кандидати у президенти. Про що там йдеться, зараз розберемось. Видання The Financial Times опублікувало статтю під назвою «Зовнішньополітичний план Трампа. Прийняти непередбачуваність». Суть така, якщо кандидат повернеться в овальний кабінет, то діятиме у турборежимі, щоб припинити війну в Україні та на Близькому Сході. Це є вже четвертий варіант, який ми чули від літа, від різних таких званих близьких друзів чи речників президента Трампа. Це виглядає, мабуть, одна з більш організовані. Стаття посилається на кількох людей в оточенні Трампа, які нібито говорять, що він прагне перекласти витрати та відповідальність за підтримку миру на Європу. Він себе позиціонує як спеціаліст по угодах. От. І от тут, теоретично, ось це можна накласти як угода, як інструмент досягнення миру, завершення війни, перемоги. Ну, от питання просто, чиєї перемоги? То що ж це за план? Одна з пропозицій від кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. Автори називають її переосмисленням Мінських угод. За цим задумом по лінії фронту мають створити демілітаризовані зони з автономними регіонами. Не може йти мова про створення демілітаризованих зон тільки з боку України. Росія пропонує саме це. Ідея, я думаю, з'явилася саме з подачі росіян. Все рівно виникнуть проблеми. От, зокрема, з українського боку, це Харків і Херсон. З боку росіян, якщо вони погодяться це обговорювати, то там виникне питання, наприклад, про хоча б часткову демілітаризацію Криму. Контроль за виконанням угоди радники Трампа пропонують покласти не на сили НАТО, а на європейські війська або миротворців ООН. В одній з цитат так і сказано, що за це має розплачуватися Європа. Європейські, но не натівські. Австрійці,
там норвежці, там, ну, дивіться, було б бажання, знайти можна. Миротворці – це напівміра, тому що коли Путін піде артилерією, літаками, миротворці сядуть в свої красиві джипіки, куплені за донорські гроші, і поїдуть в сторону молдовського чи польського кордону. Крім того, є великі сумніви, що агресор взагалі на це погодиться, адже європейські війська на лінії фронту Путін сприйматиме, по суті, як воєнних противників. Ми знаємо позицію Росії щодо миротворців європейських країн, де-небудь, навіть як вони ставилися до європейських миротворців в Сербії чи в Косово. То така пропозиція, це і пропоновано для американської публіки, що Америка не би повисилала солдатів до України, а це би все європейці були. Для танго потрібні двоє. Цю фразу Дональд Трамп сказав у розмові з Зеленським у вересні, маючи на увазі перемовини з Путіним. Однак, судячи з обіцянок закінчити війну за один день, Дональд не любить повільних танців. Тож як він збирається змусити Путіна до перемовин на своїх умовах? Спікер з національної безпеки від Республіканської партії в Палаті представників Майк Уолтс вважає, що США може обвалити економіку Росії. Ми маємо величезні економічні важелі впливу на Росію. Першим кроком було б його словами «бури, крихітко, бури». Ви заливаєте світ дешевою, чистішою американською нафтою і газом та знижуєте ціну. Добра новина в тому, що, в принципі, у Трампа не збираються йти на мир тільки на умовах Росії. Все ж таки вони намагаються знайти якийсь умовно паритетний варіант. Це свідчить про те, що Трамп чудово розуміє, де схована голка кощія Путіна. Однак інша річ, як же її зламати? Адже треба домовлятися, наприклад, з Саудівською Аравією, щоб вона максимально збільшила видобуток нафти. Але в обмін на це щось пообіцяти, не кажучи вже про власні збитки, а їх природжений бізнесмен Трамп не любить. А хто? Штати готові будуть понизити свої доходи? Ні. Європейський Союз? Ні. Сказати, що зараз вони готові обанкротити Росію, це більше наше wishful thinking, чи їхнє. Їхня задача зараз конвертнути Росію і використати як дурну шпагу проти Китаю. Одне з джерел The Financial Times – Фред Флейтс, що обіймав посаду керівника апарату Ради нацбезпеки за першої каденції Трампа. Саме він був співавтором одного з попередніх планів, який ми розбирали в окремому сюжеті. Ключовим для нас є останній розділ, який називається «Час зупинити вбивства». Тоді Флейт спільно з іншим радником пропонували посадити за стіл переговорів обидві сторони під приводом, що Вашингтон припинить постачати зброю Україні і водночас пригрозити Путіну. Якщо він не піде на переговори, то Києву дадуть все, що треба, аби вигнати росіян. Тепер же Флейтс пропонує на кілька років зняти питання про членство України в НАТО, щоб чимось спонукати Путіна. Ми можемо відповідь ставити питання достатньо жорстко, руба, про гарантії безпеки. Якщо не членство в НАТО, то ми хотіли б отримати від США приблизно такі ж гарантії безпеки, які мають, наприклад, Японія чи Ізраїль. Отже, Трамп підходить до питання миру як до укладення низки угод. Ця стратегія годиться для бізнесу. Однак велике питання, чи спрацює вона в умовах війни. Тим більше з Росією. Утім, підхід Трампа після виборів також може змінитися. Якщо план Трампа зі Financial Times охрестили непередбачуваним, то план Камали Гарріс можна умовно назвати навпаки – цілком прогнозованим. Вочевидь, у разі перемоги на виборах Камала продовжить курс Байдена на підтримку України. Але головна інтрига – чи буде вона та її адміністрація більш рішучою? Якщо переможе Трамп, то мир може бути супершвидко. Від там 2 до 6 місяців. Якщо переможе Харріс, то це від 3-6 місяців до року. І може бути певна заморозка. Трамп буде грати в яскраві рішення, Трамп буде грати в швидкі рішення, Трамп буде грати в бравадні рішення. Камала буде все ж таки більш інституційно, тягло це реалізовувати.
Черговий план Дональда цілком може бути зливом потрібної інформації з метою відіграти миротворчу роль напередодні виборів. Як би там не було, для нас головне – прийнятність та ефективність плану, незалежно від того, кого оберуть американці – Трампа чи Гарріс. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. Полум'яний привіт Рамзану Кадирову. Цього тижня невідомий безпілотник уперше атакував Чечню, вдаривши по так званому інституту спецназу у місті Гудермес, який носить ім'я самого Путіна. Ось на фото красиво палає дах цієї будівлі. Тепер ключове питання. Хто ж автор цього полотна? Російська пропаганда і сам Кадиров хутко звинуватили Україну. Та чи могли наші відправити безпілотник за 3-9 земель, щоб спалити дах Путіну, тобто інституту, названому на його честь? З одного боку, цей заклад – законна військова ціль. За даними СБУ, з початку повномасштабного вторгнення тут пройшли вишкіл 40 тисяч російських військових та найманців. Відтак гріх не пустити туди Червоного Півня. Але є ще одна версія, набагато гірша для Кадирова, ніж український слід. Адже дрон міг прилетіти із сусідньої Інгушетії чи Дагестану неформальним господарям, яких Кадиров нещодавно погрожував кровною помстою. Це два депутати Держдуми та сенатор і мільярдер Сулейман Керімов. Дрон по улюбленому дітищу Кадирова – це публічний ляпас і попередження, що безпілотник наступного разу може залетіти і в спальню до Кадирова. І судячи з того, як чеченський диктатор хутко розкрив злочин, звинувативши Україну, він дуже не хотів, щоб цю альтернативну версію усі обговорювали. Так, у нас є далекобійні дрони, які вже прилітали в сусідній Моздок, це Північна Осетія. Там базується стратегічна російська авіація. Але чи є сенс витрачати їх на якийсь інститут, коли є більш жирні цілі? Супутникові знімки показали, що на авіабазі в Оленії знову зросла кількість бомбардувальників Ту-95. Невже росіяни готують черговий ракетний обстріл? І чи можемо ми завадити цьому? Спойлер – частково так. А от як саме, пояснить Павло Васильєв. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Передвісники ракетних ударів. Для чого путінські бомбардувальники злетілися на Оленію? Можна себе втішати, що значить, а ось якось пронесе, не пронесе. Чи можна прогнозувати, коли нам чекати нового масованого обстрілу? Як правило, багато заходів, вони починаються там за тиждень. А також чому авіабаза Оленя більше не ідеальна схованка для російських тушок? Тривожні знімки з-за полярного кола. На авіабазу російської стратегічної авіації «Оленія» поблизу Мурманська злетілись одночасно 13 бортів Ту-95. Путінська стратегічна авіація, мабуть, улюблена складова кремлівської ядерної тріади – морських, наземних і повітряних носіїв ядерної зброї. Навіть сам ВВП нещодавно сидів за штурвалом літака Ту-160. Щоправда, за останні 2,5 роки стратегічна авіація РФ стала більш відома своїми терористичними обстрілами України. Невже готують новий напад? І за яким сценарієм? На перший погляд, звичайні кадри роботи хвостової гармати Ту-95. Але насправді вони багато про що можуть сказати. Для сучасних бомбардувальників така гармата не потрібна. Проти ракет-винищувачів вона безпорадна. Але сам літак, попри поважний вік, грізна сила. Хоча через особливості конструкції має певні обмеження, які визначають тактику його застосування проти України. Листопад 1952 року. Маленький Вова Путін ледь-ледь відсвяткував
перший місяць свого життя. А в небо тоді вперше піднявся літак Ту-95. Довгі роки він експлуатувався з ракетами і бомбами, які були розташовані ось тут, всередині фюзеляжу. Але зверніть увагу на ось це фото. Для більш сучасних Х-101, які не вміщуються всередину, зробили зовнішню підвіску – пілони. Це погіршило аеродинаміку і дальність польоту літака. Саме тому начебто стратегічні бомбардувальники базуються не так вже й далеко. Один з аеродромів для Ту-95 – це та сама Оленія за 1800 кілометрів від кордонів з Україною. Інша авіаційна база «Енгельс» поруч з Саратовим – взагалі в 500 кілометрах від України. Оленія використовується переважно як аеродром базування та зберігання, враховуючи його віддаленість, тобто аеродром для ночівлі самих бортів. А безпосередньо вже «Енгельс» використовується як такий оперативний аеродром, безпосередньо куди саме боєприпаси підвозяться, де здійснюється їх так зване обслуговування передвильотне, і, як правило, може здійснюватися заміна льотного екіпажу у разі потреби. Така відносна близькість «Енгельсу» від України дає росіянам перевагу. Вони можуть використовувати підступну тактику – своєрідну карусель з бомбардувальників. Вони можуть повторно здійснити пуск, але вже тільки через певний проміжок часу, необхідний для повернення цього літака на аеродром базування, завантаження нового боєкомплекту, проведення необхідних технічних регламентних робіт, ну і знову виліт до зони пусків. Як правило, ми бачимо, що цей період може складати там порядка від 4 до 6 годин. Але як зрозуміти, чи дійсно нова хвиля повітряних атак все ближче і ближче? До цього треба бути готовим. Розумієте, можна себе втішати, що значить, а ось якось пронесе, не пронесе. Вони ретельно планують, як будуть наносити удари, куди, коли і чим. На щастя, масований повітряний удар за пару днів не підготувати, тож наша розвідка здатна завчасно побачити всі ознаки скорого нападу. Як правило, багато заходів вони починаються там за тиждень або навіть за 10 і більше днів до масованого застосування, якщо говорити саме про переміщення боєкомплекту. Так само це стосується, наприклад, відрядження тих самих льотного складу. Плюс потрібно розуміти мету. Якщо це удари по енергетиці, то росіяни чекатимуть похолодання. Друге питання – а скільки ракет вони можуть використати? За даними нашого головного управління розвідки, за місяць РФ здатна виготовити від 90 до 115 далекобійних крилатих ракет. Більша частина якраз Х-101. Відповідно, за майже 4 місяці від останнього обстрілу російська стратегічна авіація могла отримати щонайменше 300 ракет. Якась частина з них була відправлена до східних кордонів РФ. Там також є стратегічні ракетоносці. Але й залишок проти України чималенький – близько 200. 80 ракет, недоторканий запас. Все інше вони можуть використати. І цієї кількості вистачить для одномоментного пуску. Тобто в них вистачить літаків для одного пуску всіх цих ракет. А чи може Україна знешкодити літаки? І як саме? Відповідь далі. Літо 2024 року. Десь там, за будинками, Оленія. Частину ударних безпілотників росіяни збили. Збили, красавці! Частина, як заявили в українському ГУРі, долетіла куди треба. Але насправді на такій далекій відстані, нагадаємо, майже 2000 кілометрів, знешкодити тушку доволі важко. Чим далі, тим ефективність безпілотників в ударах по таким стратегічним об'єктам, на яких знаходяться там Ту-95, Ту-22, вони будуть тільки падати. Ну, тому що ворог розуміє всю небезпеку цих дронів, вони будуть озброюватися, вони будуть будувати захист і шаленовану систему ППО. До того ж, ворожі пілоти мають достатньо часу, аби вивести літаки з-під удару. То що, намагання марні? Зовсім ні. Але навіть якщо не знищувати самі літаки, можна знищувати аеродромну інфраструктуру, можна знищувати склади палива, можна знищувати склади боєприпасів. А тепер згадаємо про паляницю.
Новий український ракетодрон. Так, до Мурманської області він не дістане, але до Енгельсу чому б ні? Цілком ймовірно, що він може мати бетонобійну бойову частину. А який принцип роботи бетонобійного боєприпасу? Він смугу пробиває і вибухає під нею. На поверхні утворюється пагорб, і тоді самим ремонтникам доведеться розбирати цей пагорб, трамбувати знову землю, знову заливати бетоном, знову проводити всі необхідні роботи. І це вже не години, це до тижня. А ще згадаємо і про українську балістику. Ракету з невідомими широкому загалу характеристиками, яка нині проходить випробування. Це вже зовсім інший рівень, від якого далеко не втечеш. Летить до ворожих об'єктів така ракета не години, а кілька хвилин. Тож палкі українські привіти скоро можуть завітати на російські аеродроми. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ. Єдині новини. Ну, а я нагадаю про наш збір на реби для розвідників, які працюють на Курському напрямку. Потрібно 450 тисяч гривень. QR-код на вашому екрані. Якщо ви дивитеся нас в YouTube, можете скопіювати номер картки під цим відео. Дякуємо за кожну гривню. Справжній Армагеддон в Іспанії – найбільша повінь за всю історію країни. Через небачені зливи вода за лічені хвилини заполонила вулиці міст. Її рівень подекуди сягнув третього поверху будинків. Потік просто зносив мости, підхоплював автівки, немов іграшкові. Люди часто не встигали із них вибратися. Через страшний потоп у Валенсії загинуло понад 200 людей. Коли вода зійшла, наслідки – ніби після руйнівного цунамі. Вирвані з корінням дерева, авто, домашні речі. Усе це загрузло у метровій багнюці, що вкрила вулиці десятків містечок. Причиною такого катаклізму учені називають кліматичні зміни. Середземне море тепліше, випаровується більше води, і це впливає на зливи. Нам глобальне потепління теж несе новини. Цього року зиму прогнозують без потужних морозів, що не може не тішити, бо енергетична інфраструктура відновлена поки на 60%. Принаймні так повідомляють у ДТЕК. Хороша новина в тому, що Україна домовилася з ЄС про збільшення імпорту електрики у зимові місяці. Про це повідомило Міністерство енергетики цього тижня. Утім, не будемо применшувати цинізму нашого ворога, який тільки чекає холодів, аби знову вдарити по енергетичній інфраструктурі. Тому готуємося до відключень. Як це робити в приватному секторі, вже більш-менш зрозуміло. А от як рятуватися від блекауту жителям багатоповерхівок, виявляється, можна. Цікаві деталі з'ясувала Алла Чиж. Зимовий блекаут у багатоповерхівці. Як вижити у квартирі без світла й опалення? А в квартиру екофлоу і в гараж буржуйка з дровами. Чи можуть без електрики працювати ліфти? В разі блекауту йти пішки до 10-го або 16-го не доведеться. Та як підняти воду на останні поверхи? Цей генератор запускає подачу найголовнішого. І підготуватися до будь-яких форс-мажорів. Ось отак от на всю длину балкону. До 10 годин без світла, узимку – це доволі песимістичний прогноз. Але якщо атаки на енергетичну інфраструктуру триватимуть, він може стати реальністю. Що робити, якщо разом зі світлом зникнуть опалення, вода, не працюватиме ліфт? У цьому будинку, схоже, знають відповіді і готові із нами поділитися. Хоча зовні нічого приголомшливого. Це звичайна майже 35-річна панелька. «Факти тижня» зустрічає голова ОСББ Валерій Пиндик. Двері відчинено. Слава Україні! Героям слава! Багато хто каже, я вам скажу. Відразу рушаємо нагору, адже там зараз найцікавіше. Те, що може зробити будинок незалежним від усяких блекаутів. Невже це реально? За мить дізнаємося. Тут на даху невелика галявина сонячних панелей. Але навіть вона може забезпечити подачу в будинок тепла і води в умовах відключень.
як усе працює, скільки енергії виробляє і протягом якого часу висотка зможе протриматися без живлення від електромережі. 36 панелей, вони розташовані схід-захід для найбільш ефективного збору сонячної енергії. 10 ранку, але сонце затягнуте хмарами. От в зимові місяці взагалі наскільки буде їхня продуктивність високою? 10-15%. Це якщо не сонячні дні. Зараз ми подивимося на спеціальному приладі, скільки енергії згенерували ці батареї у несонячну погоду. А поки про ціну питання. Перевага ОСББ у тому, що вони, як юрособи, за такі станції нині можуть отримувати компенсації з Державного фонду енергоефективності, а також із місцевих бюджетів. Сонячна електростанція була придбана зараз першочергово за кошти ОСББ, це 950 тисяч гривень. В подальшому ми вже отримали від Фонду енергоефективності Green Dim 440 тисяч гривень і від міста Кі. Києва компенсацію за джерела альтернативної енергії ще 200 тисяч. Тобто станція обійшлася мешканцям у 300 тисяч гривень. Використали те, що ОСББ накопичило на рахунках за кілька років. Час подивитися, скільки електрики дало нам сонце і на що її вистачить. Ось інвертор, який перетворює сонячну електроенергію в звичайну і заряджає ці два акумулятори. Від них за відсутності світла і буде все живитися. Навіть маючи дуже невеличкий об'єм сонця, сонячна електростанція виробляє 3-2 кВт сонячної електроенергії за годину. Це вже забезпечить роботу насосів води і опалення. А якщо погода буде дуже сонячною, закриє решту потреб – освітлення у під'їзді, домофони, камери відеоспостереження і навіть ліфт. Тож, в разі блекауту йти пішки до 10-го або 16-го не доведеться. Але взимку на таке розраховувати, звісно, не варто. Тому є план «Б». Цей генератор запускає подачу найголовнішого – опалення і води. В разі, якщо сонця буде недостатньо. Як зігрітися в холоди – тема номер один для всіх містян. У нас ледь не кожен другий тепер експерт. Розкажіть, що зробили, як підготувалися? В квартиру екофлоу і в гараж буржуйка з дровами. Що ще потрібно? Вже протестували? Ну, звісно. Які у вас секрети? Та ніяких секретів. Купив собі станцію на випадок відключень. І що за станція? Наскільки? Наскільки кіловат? Максимально 7,5 кіловат вистачає на 13 годин, якщо нема світла. Українці настільки просунулися у питанні енергозбереження, що навіть Міністерство енергетики поради дають. Провадити освітлення, яке буде реагувати, наприклад, на проходження людини. Це дозволяє зекономити 10% електроенергії. Ще людина запропонувала, наприклад, розвернути лампочки, щоб вони світили не вгору, а вниз. Таким чином вони даватимуть більше світла. Але повернімося до нагального. Чи готуєтесь до зими, як готуєтесь на випадок, якщо будуть перебої? Приготовилися. Павербанки, світло. А що далі? Павербанки, що ще? Газ є. Більш нічого не треба. До речі, про газ. Опалювати квартиру газовою духовкою доволі небезпечно. Але можна принаймні їжу приготувати і чай заварити. А як бути мешканцям будинків, яких повністю на електриці? Сергій – один з них. Зараз ініціативні мешканці збирають на генератор. Ну і, звісно, у нас так само, як і в більшості людей, Power Station в Люєті, який підключається в щитову в квартирі. І, в принципі, 2 кВт, в залежності від наших витрат, вистачає на 4-8 годин. Зі співмешканцями по скільки будете скидатись на генератор? Вже казали вам? Ну, на даний момент ми пробуємо скидатися по 10 тисяч гривень. Та нарікає, новобудови ще не повністю заселені, та й платити готові не всі. Кооперації з сусідами в об'єднання співвласників – це, звісно, ідеальний варіант. Але що робити, якщо у вас немає ОСББ? Наш наступний герой зробив зі своєї квартири справжню енергетичну фортецю. Ходімо, подивимось. Добрий день. Добрий день. Вітаю. Ось вони – головні рятівники на випадок тривалих відключень. Це мій інвертор на 5 кВт, а це дві акумуляторних батареї, кожна із них на 5 кВт, тобто сумарно це 10 кВт годин. І от ця система забезпечує мене десь на 10 годин безперервної роботи.
мінімального обладнання, тобто холодильники, інтернет, і можу навіть щось собі приготувати. А ось опалювальні прилади Олексій Тихонов живити від акумуляторів не планує. Каже, неефективно, а споживання завелике. Лишається хіба грітися об домашніх улюбленців. Головний мінус таких приладів – кусюча ціна. Разом із додатковим устаткуванням вони стали нашому герою у 180 тисяч гривень. З економ-варіантами можна вкластися у 40 тисяч. Та це ще далеко не все. Ви не повірите. Генератор на балконі у багатоповерховому будинку. Щоправда, на відкритому повітрі, у кожусі, але все ж таки. Пане Олексію, що кажуть сусіди? Ми домовилися з сусідами, що вони будуть кидати до мене свої проводи, ось такі. Да? Тобто я буду їх підключати, і ми будемо таким чином підтримувати роботу холодильників, там, да? Тобто і, напевно, вай-фаю. Але цього Олексію Тихонову виявилося замало. Він вирішив встановити на другому балконі ще й сонячні панелі. Ось отак от на всю длину балкону, тобто, да, планую. А довжина чимала, під 10 метрів, є де розгулятися. Влізе 6 панелей. Я розраховую десь влітку мати від них десь 1,5-2 кВт на годину, коли буде сонце гарно працювати. Взимку не знаю, тобто будемо експериментувати. Зрозуміло, що згенерувати достатньо у холоди така маленька станція не зможе. Експерт з енергетичної безпеки радить підходити комплексно. Це сонячна станція, це генератор. Тому що навіть якщо взимку не буде світла, там, не знаю, 10 годин, 12 годин, да, є такі прогнози, що і 18 годин його не буде, то яка б не була там потужність, цього буде недостатньо. І в тому числі для циркуляції теплоносія. І якщо буде дуже холодно, то ця вся система, ну, може просто перемерзнути. Тому що не можна полагатись повністю, наприклад, на сонячну генерацію, бо вона є нестабільною. Чи дійсно реальний сценарій таких тривалих відключень, що й мережі не витримають? У Міненерго поки більш оптимістичні. Ситуація залишається крихкою, система збалансована, українська енергосистема до опалювального сезону готова, баланс в системі є, дефіцит прогнозується, але не такий значний. Цієї миті під час нашого інтерв'ю лунає повітряна тривога. Красномовне нагадування – усе залежатиме від інтенсивності ворожих атак на енергооб'єкти. Вірогідно, росіяни діятимуть за старим планом. А поки кожен українець може подбати про власну безпеку. Утеплити оселю, в першу чергу вікна і двері, щоби вітер не гуляв. Придбати ліхтарики на акумуляторах, батареї, які генерують тепло. Портативні газові пальники, якщо будинок повністю на електриці. Ну і універсальна порада. Одіться тепло. Що ще треба? Ну все у нас буде добре, хлопці. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Пограбування року. Двоє бородатих чоловіків щось жваво пакують у супермаркеті, а потім вступають у справжню битву з продавчинями і навіть погрожують їм ножем. Що таке коштовне вони намагалися винести з московського магазину? Ви не повірите, масло. Якщо точніше, аж 25 пачок масла. Яке на Росії подорожчало космічно. Навершкове масло, сверхдержава. Навіть почала ставити магніти, як на баночки з червоною ікрою. Бо тирять. Війна, розв'язана Путіним, залазить в кишеню до кожного росіянина. А буде ще гірше, адже нещодавно Центробанк Росії вкотре підняв ключову процентну ставку. Зараз вона становить рекордні 21%. Це максимальний рівень. Востаннє така ставка була 20 років тому. А значить, інфляція в Росії уже така, що приховати проблему просто неможливо. Економіка перегріта і рано чи пізно закипить. Цікаво, що робитимуть колаборанти. Українські чиновники, артисти, які втекли в Росію винятково заради грошей. Чимало зірок виїхало і в Європу через війну в Україні, але святе місце порожнім не буває. І навіть на троні поп-короля Олега Винника тепер новий кумир. На слух їх розрізнити майже неможливо. Може, вони якісь таємні брати? Хто заволодів вовчицями білявого кумира? Як йому це вдалося? І чому Винник досі не повернувся на сцену? Музичне розслідування Любові Кукли.
наче дві краплі води. Як молодий український співак завоював усю славу короля вовчиць? Олега Винника фанати пишуть образливі якісь фрази на мене. Чим вони схожі? Та чи можливо їх відрізнити? Вони родственники, браття чи що? Факти тижня спеціально завітали на концерт двійника Винника. Та з'ясували, що думають про обох їхні колеги по цеху. Олешка Винник, ти не конкурент. Винник чи не винник, або святе місце порожнім не буває. Адже щойно головний секс-символ країни з цієї ж країни виїжджає. На сцені з'являється його двійник. Чи то просто люди так про нього кажуть? Отже, хто та нова зірка української сцени? Звичайна копія чи новоспечений неповторний оригінал? Знайомтеся, хто не знав, звісно, Андрій Кравченко. Ми зустрічаємося у центрі Києва. Привіт. Привіт. Ну, ходімо. Пішли. Андрій з Чернігівщини. Йому трохи за 30. Ні краплі не соромиться, розповідає усе про свій творчий шлях. Починав з банального. Співав на весіллях та корпоративах. Почав співати в ресторанах. Ага. І от саме в ресторанах вже пішли такі заробітки. Про те, що житиме сценою, знав з дитинства. Артист буде. Все, і так воно якось склалося, дід наврочив. А хоча тоді, знаєте, от якось це було так образливо звучало, що артист. Ну, це та, артист. Ну, тобто, якщо б комбайнер, це по-іншому звучало. Ну, це були такі часи тоді. Нині ж збирає концертні зали. Та спогади спогадами, але говоримо й про наболіле. Адже саме його уже охрестили двійником короля вовчиць. Олега Винника фанати пишуть образливі якісь фрази на мене. Кажуть, мовляв, копіює і творчість. Пісню випустили «Цариця». Все, вони порівняли «Цариця, вовчиця». І стиль. Тут мені вже придумали, що я вдягнув костюм, тому що це там Винник вдягав. Щоправда, на зустріч до мене Андрій приїхав у шкіряній курці. І косуха – must-have в гардеробах обох зірок. Та може, то просто збіг? З'явився я, і тобто немає такої людини, з ким би його порівнювали. І всі от камні, знаєте, полетіли в мене. Як не крути, але Кравченко став дійсно впізнаваним саме після виїзду Винника з країни. Ба більше, співаків у прямому сенсі плутають. Коли тебе були білі коси, тебе було краще. Я так і спочатку не зрозумів, про що це. Ага. А потім, мабуть, до Петра. Та це, власне, перевіримо й ми. Відтак виходжу зі світлинами обох в люди. Чи впізнають, де Винник, а де Кравченко? Чи, може, балачки про схожість – просто міф? Вони родственники, браття чи що? Я знаю цих двох осіб, тому що я на радіо працюю ведучим. Є схожість. Винник пішов на війну і отак преобразився чи що? Це Андрій Кравченко співав. А я думала, що просто, що ви мене цього розводите. Олег Винник і... Ти знаєш? І Олег Винник. І гарна копія на Винника. Копія? Схожа, так? У них і пісні схожі. Ну, його, типу, на лисо побрили і все. Брати? Брати? Можливо. Рідні? Може, твою рідні? Все можливо. Один в один. Ага, один в один? Так. Чим? Всім. Типу, одні пластичні операції робили. Але це жарт. І устав Женеці. Скажи, хто цілував їх без мене. Отже, пластичні операції, репертуар. Про це за мить. А поки ж про справжнього Винника. Смішно.
Від коментарів він відмовляється. Може, боїться гострих запитань, чому досі не в Україні, а може, просто не хоче на загал зізнаватися, що місце головного серцеїда вже зайняте. Чуш собача. А що кажуть колеги по цеху? Добрий день. Привіт. Так, народний артист і знаний ловелас Павло Зібров не прогавить можливості зайвий раз обійнятися. А ще нагадати конкурентам, точніше колегам, про свою головну фішку. Я не політик. Ні, не президент. Та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Вінник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса – бренд. Та то все жарти. Насправді Зібров про Бог відгукується тепло. Справа в тому, що в них народні голоси. Перш за все, основа – народно-естрадні голоси по тембру, тенори. Тому і вони співпадають. Щоправда, не приховує. Порівнює саме Андрія з собою в молодості. Ой, я дивлюся на нього і згадую себе. Він мені сподобався, і тому я чи міг з ним поділитися? Я з ним ділився, ділюсь і буду ділитися. Ба більше, через підтримку молодого виконавця Зіброва вже назвали хрещеним батьком Кравченка. Під патронатом Павла Зіброва. Відтак, щодо розмов про двійників, тут Зібров категоричний. Репертуар відрізняється. Те, що співає Андрюша про любов, кохання, так всі ми співаємо про любов і кохання. Чому ми зробили ідола з Олега Вінника, що тільки він співає про кохання, про жінок, оспівує любов? До речі, про любов. Ще одна схожа фішка. Обидва, і Вінник, і Кравченко, своє особисте життя тримають під грифом «таємно». Про сім'ю я не розповідаю. От просто, да, це для мене табу, це те, чому, от я кажу, як я розказував про маму, що берегиня, а можливо я берегинь свого, знаєте, сімейного затишку. У мене єдине правило в собі, що щастя любить тишу. Та від натовпу фанаток це Андрія не рятує. Були різні моменти, коли писали її пропозиції різні, да, дурниці. Розумієте, я на це дуже дивно реагую, тому що... А ви відписуєте? Ні. Я навіть видаляю потім, тому що мені соромно. Вам соромно? Так. Мені соромно за тих людей, які таке роблять. Мені від цього аж трохи моторошно і страшно. Та повернімось до зовнішності артистів. Вони родственники, браття чи що? Один в один. Ага, один в один? Так. Чим? Сим. Типу, одні пластичні операції робили. Але це жарт. Жодної пластики, аби бути схожим на короля вовчиць, запевняє Кравченко. Не робив. Та от що скажуть спеціалісти? Виступ по стилю, по подачі, по міміці, жестам – це Вінник. Але по вигляду, по фізіогноміці зовсім ні, тільки нос. Губи ні, очі ні, овал обличчя зовсім ні. Відтак, залишається лише концертна програма? Може, під час виступів і подумали, що на сцені так званий двійник? Мені здається, вже як пороблено. Він рве сцену. Я був на його концерті не на одному. Да, і я бачу просто, як плачуть за ним дівчата, як за ним скачуть і 20-літні, і 40-літні. Отже, сцена. 20-річні і 40-річні, а може й 90-річні? Тому, поки Кравченко лише планує збирати багатотисячні зали, сам уже став ближче до народу. Поїхав співати до райцентрів. В ці міста дуже мало приїздить артистів. Та чи не сплутають його там уже з колишнім головним вовком країни? Запитую в людей, а чи не прийшли на концерт, бо схожий... На Вінника. На Вінника? На Олега Вінника. Але є одне але. Я не з його вовчиць. Раніше подобався Вінник, а зараз, напевно, більше Кравченко. Ну, я не знаю, мені його пісні всі подобаються. Він чоловік з народу, дуже гарно співає, молодий. І співає гарно, і красивий. Нічого не знаю, я просто його пісні слухаю. Я не так сильно його цей. Я любитель. Та жінці подарок зробив.
У залі на 500 людей, що у місцевому будинку культури – аншлаг. Проходьте, проходьте. Тому щойно починається дійство, перемога у батлі між двома так званими серцеїдами стає очевидною. Не обійшлося й без танців. Усе ж має бути по-народному. Напиши. Як же без вишеньки на торті? Артист спускається зі сцени в зал. Та хіба так не робив той же Винник? Концерт просто непередбачуваний. Скільки нових пісень, дякуємо. От її зашкалює. У нас настрій просто суперовий. Бабушка дуже щаслива. Підспівують артисту навіть ті, хто, як запевняє, репертуару раніше не знав. Я не так сильно його цей... Я любитель. Та жінці подарок зробив. Як зустрів я тебе, моя пташко. Та насправді, така поведінка на сцені аж ніяк не чиясь особиста власність. Ані Винника, ані Кравченка. Тому чи варто їх порівнювати? Мова швидше про любов до своєї справи і відданість. А відтак і місця під сонцем у нас точно вистачить на всіх. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини. Закликаю вас задонатити нашим розвідникам на РЕБи. Хлопці працюють на Курському напрямку. Звіт про зібрані кошти ми, як завжди, опублікуємо під відео цього випуску. Побачимося наступної неділі. Слава Україні!